Привіт, друзі! Покажу вам класне, практичне, стильне худі для вашої малечі. Це є бренд Next. Дуже прикольні деталі, те, що тут рукавчик різних кольорів. Ось це ось таке жовте, а це таке більш помаранчеве. Дуже класно і стильно виглядає. Маємо спереду ось такі класні дві накладні кишеньки, достатньо місткі. І рукавчики у нас йдуть на зручних трикотажних манжетиках і низ худі також. Розчіпається на ось такий зручний замочок стильно. І всередині у нас йде підкладочка з флісової байки, дуже м'ягесенька, приємна на дотик і також додатково буде утепляти. Капюшончик у нас тут достатньо місткий, тепленький і має ось таку круту поліестерову підкладочку. Дуже практичне, зручне худі і ще яскраве, тобто буде виділяти вашу малечу. Щоб вдало обрати його розмір, обов'язково дивіться таблицю замірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!